Я представлю Дякую. вам нашого сьогоднішнього доповідача, і ви зрозумієте, чому Дмитро Володимирович така зайнята людина. Ми раді вітати сьогодні на нашій щотижневій зустрічі архірейського Дмитра Володимировича. Він доктор історичних наук, доцент, виконуючий обов'язки декана історичного факультету Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. І сьогодні він нам прочитає цікаву лекцію, яка називається «Силуети Махновщини в сучасній війні українців за незалежність». Прошу вас, пане Дмитро. Дуже дякую, пані Ірино. Я одразу хотів би ще раз перепитати час, ну, на який час ми розраховуємо, скільки мені потрібно. Дивіться, у вас година часу і 20 хвилин на питання. Стандартна лекція, то отак, от 20 хвилин на питання. Добре, ну спробую дотриматися регламенту, хоча завжди під час викладання таких лекцій є момент імпровізації, треба розуміти. Силуети Махновщини в сучасній війні українців за незалежність. Дмитро Володимирович, у вас пропав звук. Зараз. Так. Угу. Ну, є перебої інколи з інтернетом, тому вибачайте, у мене все налаштовано, чутно, так? Так. Тема, з одного боку, претендує на якусь унікальність. Чому я так стверджую? Тому що, хоч в роках незалежності тема Махновщини не під забороною, чимало дослідників присвячують її увагу, але Махновщина все ж таки, ну, скажімо так, не користується державною підтримкою. Все ж таки більше беруться до уваги діячі Української революції 1917-21 років, які представляли українську державу. От тоді у вихорі революції була створена Центральна Рада, яка оголосила Українську Народну Республіку, як ми пам'ятаємо, була директорія УНР. Махновщина нібито як осторонь, до УНР ніякого формального відношення немає. Ну і ми ж розуміємо, що після завершення революції хто тільки негативно не пройшовся по тій Махновщині. Тобто і адепти радянського ладу, можемо пригадати всю цю радянську пропаганду, мистецтво, яке працювало на пропаганду, всі ці художні фільми, в яких махновці, якісь ідіоти, бандити, повний такий кримінал. В деяких фільмах це висміюється. Ну, пригадайте, наприклад, образи так званих бандитів у фільмі «Весілля в Маліні». Це там прямо про Махновщину не говориться, але ось такий типовий сатиричний образ українського повстанця. В інших фільмах, ну, пригадайте, наприклад, хто звісно, дивився, тому що це фільми радянського часу, роман Олексія Толстого «Ходіння по муках» був кілька разів екранізований, кілька було таких екранізацій. І відповідно до того, як Олексій Толстой в романі показав Махна, так і фільми трактували Махна як такого садиста з маніакальними нахилами якимось, безжального до людей абсолютно, ну і так далі. Це радянська пропаганда, такий радянський образ Махна, махновця в цілому. Але Махновщині дісталося, зрозуміло, і від адептів білогвардійського руху. Не треба забувати, що махновці були найпринциповішими супротивниками саме білого з петлюрівцями. Махновці могли домовлятися з червоними, але вони ніколи не домовлялися з білим рухом. І завжди, коли зустрічалися на полях битви з білими, воювали безжально стосовно один одного. Ну, зрозуміло, що ті білогвардійці, які потрапили в еміграцію, вони пройшлись таким катком ненависті стосовно махновців. Тобто махновці – бандити, махновці – це значить, беззаконники, люди, які взагалі не розуміють, що таке право, цивілізація і так далі. Ну, за цим всім ми, звісно, бачимо таку сумарну ненависть поміщика до селянина, до повсталого селянина. Тому що махновці переважно були селянами, а білий рух все ж таки спирався на дворянство, як не крути. Але махновцям дісталося і від поборників Української Народної Республіки, які потрапили в еміграцію.
Все ж таки це були державники переважно. Вони вважали, що ну, основна, можливо, навіть мета революції української – це розбудова української державності. То яка вона мала бути, то неважливо. Головне, щоб була. А так як Махно не вписувався, нагадаю, Махно у нас же ж анархіст. Махно – це людина, яка не визнавала взагалі державу. Вона вважала, що, як анархіст, Махно вважав, що суспільство треба перебудувати на інших засадах. Акцент робився на створення громадянського суспільства, а не держави. То не сприймав і українську державу. Не тому, що він був українофобом, безперечно. Ні, не тому. Він не сприймав державний формат розбудови суспільства, скажімо так. Ну і через такі переконання він інколи в багнети зустрічав український державницький рух. Були періоди в рамках революції, коли махновці, ну напевно, на жаль, як ми тепер розуміємо, на жаль, обертали зброю проти тих, хто боровся за українську державу. Але підкреслю, ну я до цього ще повернусь, але підкреслю, махновці не були українофобами, махновці не ставили за мету от боротьбу саме з українською державою, вони просто не довіряли певним українським політикам, ну таким як Грушевський, наприклад, таким як Винниченко, от яких ми традиційно вважаємо батьками-засновниками, тому що вони стояли біля витоків Центральної Ради, очолювали на перших етапах українську революцію, от не сприймали їх як демагогів, як певний напрямок української революції, не більше того. Так от зрозуміло, що махновський рух, будучи розгромленим, будучи селянським за своєю природою, він не мав продовження в еміграції. Точніше, махновська еміграція була, сам же ж Нестор Іванович Махно потрапив в еміграцію, але в еміграцію потрапили жалюгідні рештки махновського руху. Переважно це були люди без вищої освіти, тому що вони були від Сохи, від Орала, селянські сини. І вони якоїсь потужної сили за кордоном не являли. Тому вони не писали спогади. До речі, сам Нестор Іванович писав, він залишив свої спогади. Але це як виняток. Да? Тобто не було такої літературної мемуарної спадщини від багатьох-багатьох авторів, тому що не було тих авторів. Тому махновці не могли захищати свої ідеї, світлу пам'ять про себе постфактум, після революції. І виходить, що багато було кому їх лаяти, їх виставляти в негативному світлі, і не було кому їх захищати. Ті рідкісні анархісти іноземного походження, які співпрацювали з махновцями, от, вони намагалися виступати в захист, але ж вони мало що знали про саму українську революцію. Тобто вони не мали фактичного матеріалу, це були просто якісь такі заклики, не більше того. І виходить, що під впливом особливо радянської еміграції, ну все ж таки більшість населення потрапили до Радянського Союзу, да, і кілька поколінь тут виникло, всі вони, перебуваючи під радянською пропагандою, поступово ось змушені були формувати негативний образ Махновщини, так як і ставила на меті радянська комуністична ідеологія. Ось чому навіть вже в роках незалежності ми зустрічаємося з, ну, скажімо так, зустрічаємося з тим, що частина суспільства, і що цікаво, переважна більшість українського сучасного політикуму, ну, доволі негативно трактують Махновщину. Ну, я навіть на місцевому рівні зустрічаючись, ну, мав розмову з деякими представниками міської влади, чув навіть, що ну куди нам поспішати з увічненням пам'яті Махна,
з перейменуванням на честь Махновщини вулиць, тому адже Махно, Махновщина, це, скажімо, таке історичне явище, яке як мінімум контроверсійне. Да, давайте почекаємо. А хай от ви, історики, ще подосліджуйте це явище, не треба поспішати. Ну і зрозуміло, що ось таке ставлення до Махна, до Махновщини. Воно накладається і на сучасні події. Я вам наведу, я вже ближче до теми, тобто в нас же силуети Махновщини в сучасній війні українців за незалежність. От, я, до речі, хотів би вас попередити, що я не маю на руках матеріалів нашого генерального штабу, я не знайомий із звітами, там, не знаю, оперативних управлінь. Вся інформація, яка у мене є про сучасну війну, безперечно береться з відкритих джерел. Да? Соцмережі, офіційні новини якісь, в тому числі офіційні оприлюднені документи Генерального штабу і так далі. Тому, безперечно, коли я берусь порівнювати Махновщину як явище з тим, що зараз робить ЗСУ, що роблять наші Збройні Сили України, я не можу сказати, що я все знаю про ЗСУ. Безперечно. Да? Історики, сучасні ЗСУ будуть досліджувати потім, коли ми отримаємо доступ до тепер засекречених документів, не раніше. Тому про Махновщину я знаю багато, а ті висновки, які я роблю про ЗСУ, вони, можливо, і вам відомі. Тут весь секрет Полішинеля в тому, щоб правильно узагальнити ці висновки, да, пропустити через якісь фільтри і знайти критерії для порівняння того, що було, і того, що є. Так от, я відлік почну з констатації одного цікавого факту. Ви, як і я, безперечно знаєте про те, що дуже значна частина бойових підрозділів ЗСУ називається на честь якихось діячів. Да? Наприклад, там, я там знаю, така-то бригада імені князя Вітовта або імені короля Даніла, або ще когось, і так далі, і так далі. Якщо уважно подивитися на ці імена, ми там побачимо, ми ж мову ведемо про Збройні Сили, тому для військових характерно вшановувати пам'ять тих людей, які насамперед мали справу до військової справи. Тому нема чому дивуватися, коли ми бачимо в якості таких патронів того чи іншого військового формування, військових діячів минулого. Там є королі, князі, доби Київської Русі, доби Великого князівства Литовського, безперечно, дуже багато казацьких полководців, полковників, гетьманів, кошових атаманів і так далі, тому подібне. Є навіть і сучасні герої, як правило, на честь живих ми не називаємо, але війна наша триває з 14-го року, тому за цей час, за 8 років, є загиблі герої, і деякі з них також вшановані тим, що на честь їхню названі якісь підрозділи. І в цьому переліку ми бачимо діячів Української революції 1917-21 років. Довго їх перераховувати. Там ми бачимо переважно тих, хто має відношення до дієвої армії УНР, до Української Галицької армії. Є навіть декілька підрозділів, які називаються на честь повстанських атаманів. Я весь перелік не переглядав, таку мету перед собою не ставив, але наприклад, у нас є 17-та окрема танкова Криворізька бригада імені Костянтина Пестушка. Костянтин Пестушка – це повстанський атаман, який в 1919-1920 роках оперував на території Лівобережної Катеринославщини. З упором на Криворізький район,
От він командував так званою повстанською степовою дивізією. В якийсь період навіть був головним атаманом Холодного Яру відомого, але все ж таки Холодний Яр – це Південна Київщина, ось туди, а його батьківщина була тут, ближче до Херсонських степів, тому він переважно перебував тут. Ну, можна сказати, наш земляк таким чином, да, все ж таки Криворіжжя. Або, наприклад, 93-я окрема механізована бригада Холодний Яр. Да, вона не на честь конкретного атамана, а в цілому на честь Холодноярської повстанської республіки. Але от це підкреслює те, що сучасні військові схильні приділяти увагу і повстанському руху, українському повстанському руху часів Української революції. Я точно не готовий сказати, ну, це повстанський рух, я не готовий сказати, скільки ж от таких імен використані от, для назв наших бойових формувань, але якщо уважно пройтись по цьому переліку, ви не побачите в цьому переліку не тільки жодного махновського командира, навіть самого Нестора Івановича Махна. На честь Нестора Махна ніщо не названо, абсолютно ніщо. А я хочу сказати, що ми говоримо не просто про повстанського атамана, ми говоримо про командувача навіть не дивізії, як Пестушка, а армії. Тому що в період найбільшої активності, найбільшої масштабності махновських формувань, махновська армія нараховувала до 100 тисяч бійців. 100 тисяч бійців. Якщо ми зараз вчитуємось в статистику, да, от скільки наших добрих сусідів-орків присутні на території України, то ми якраз оперуємо цифрою від 100 до 200 тисяч. Да? Ну, тобто, будь ласка, ми говоримо про той порядок цифр, який був притаманний і для часів Української революції 17-21 року. 100 тисяч – це велике формування зараз, а що вже казати про той час? Тому Махна треба сприймати не як територіального атаманчика, безперечно, а як командарма. І командарма не простого бойового підрозділу, а повстанського. Велика різниця є між тим і тим. Ну от я намагаюся знайти щось спільне, так, між Махновщиною і сучасними Збройними силами України, але безперечно є чимало відмінного. Просто я поки що на це не акцентую увагу. Ну і от основна відмінність якраз полягає в тому, що Збройні сили України – це регулярна формація військова, яка діє від імені держави. Все ж таки, в той час як Махно, він не представляв державу, і його армія лише в окремі періоди війни набувала статус регулярної. А так, переважну більшість махновців оперували як партизани. А є все ж таки відмінність між партизанами і регулярною армією. От. Таким чином, якщо його армія нараховувала, ну не завжди ж вона була, звісно, 100 тисяч, інколи це був невеличкий загін, інколи це було кілька загонів, вибачаюсь. Але зрозуміло, що структура махновських формувань була складна. Ну, одразу, щоб потім не повертатися, хотів би сказати, що, як правило, йдеться про якесь таке основне ядро, яке або тримало фронт, або здійснювало рейди. І плюс територіальні загони, які діяли як суто партизани на місцях. От ці територіальні загони виконували декілька функцій. По-перше, вони захищали промахновське населення в той час, коли основна армія рейдувала. По-друге, територіальні загони відігравали роль фільтрів, тобто поповнення основної армії йшло через територіальні загони, а там вже, скажімо, і контррозвідка приглядалася, хто йде до махновців, от, там молодь підбирали, добровольців і так далі. Ну, крім того, територіальні загони слугували такими базами постачання, тому що, як правило, вони облаштовували підпільні якісь склади, зброї, боєзапасу,
медичних препаратів і так далі, і тому подібне. От. Ну і зрозуміло, що така складна структура потребувала командирських кадрів. Махновські командири себе офіцерами, звісно, не називали, тому що вони воювали проти офіцерів, вони себе називали командирами. От. І ми бачимо, що йдеться про цілу плеяду людей, які інколи навіть командували корпусами, бригадами. А був такий період, от, наприклад, мова йде про осінь 20-го року, коли Махно, будучи тяжко пораненим, залишався в Гуляйполі, а махновці уклали союз з Червоною армією проти Врангеля і разом з червоними на Кримський фронт виступила армія махновська на чолі з, ну, грубо кажучи, виконуючим обов'язки командарма. Тобто, бачите, не лише Махно командував арміями. Ну, цю людину звали Семен Каретник чи Каретників, Каретников, але не він єдиний. Тобто є всі підстави вважати, що йдеться про дійсно цілу плеяду людей, які проявили абсолютні такі здібності військового менеджменту, провели не одну військову операцію і відступали, і наступали, і тримали лінію фронту, організовували рейди. Інколи діяли як партизани, інколи діяли як регуляри, але безперечно, на той момент, коли активний махновський рух припиняє свою діяльність в 21-му році, у таких людей був неабиякий досвід. Мені як історику завжди було трішечки, скажімо так, зачіпало, що історики України піднімають на щит військову справу УНР. А ми пишаємося першим зимовим походом, другим, дієвою армією, українською галицькою армією. Ми кажемо, що цю спадщину військову треба шанувати і так далі, і так далі. І в той же час, ну, майже свідомо ми ігноруємо іншу військову спадщину, але вона, виявляється, не є для нас чужою, тому що там, ну, хоч можемо назвати російських авторів, дослідників Махновщини, які кажуть, що Махновщина – це або інтернаціональний рух, або навіть російський рух, але, безперечно, це не так. Махновщину треба розглядати виключно як український рух. Це довести неважко. Зараз я кілька фраз про це скажу, але ми бачимо зараз, що жоден камбріг махновський, комкор, командарм і так далі, люди з високою репутацією, з великим досвідом, з великим вмінням, з бойовими заслугами. І хочу вам сказати, що йдеться про людей, починаючи від Махна, які безпосередньо керували військами на лінії протистояння. Махно за революцію 11 чи 12 разів був поранений, уявіть собі. Тобто він воював активно з весни 18-го року по кінець літа 21-го року. Да? От уявіть собі, за цей час 12 разів поранений. Причому останнє поранення в голову, куля заходить в затилок, вилітає через щоку. Ну, це таке поранення, коли люди не виживають. А він після того прожив ще 13 років, між іншим. Ну, на ньому дійсно не було живого місця. І точно так же з його командирами. Всі вони ходили в лихі атаки, і рубалися, і стріляли з кулеметів, і багато-багато разів були поранені. І це свідчить не лише про їх вміння керувати військами, але й про особистий героїзм, про жертовність і так далі. І я жалкую про те, що жоден махновський командир не знайшов належної шани з боку і нашої держави, і з боку нашого суспільства. Як не крути, махновська армія не французька, ні білоруська, ні вірменська, вона українська була. І от я хотів би аргументувати, чому слід вважати махновську армію саме українською. Ну, по-перше, не секрет, що така своєрідна столиця махновського руху, ну, тоді це було село, зараз місто, Гуляйполе. На даний момент Гуляйполе перебуває в безпосередній прифронтовій зоні.
І від нього вже мало що залишилося. Тому що Гуляйполе, як і сусідні всі містечка і села, типу Оріхова і так далі, вони просто зносяться ворожою артою і перетворюються в попіл, в руїни. Причому у мене є дані про те, що як мінімум частина тих, хто обстрілює Гуляйполе, знають про те, що це столиця Махна. І, ну, скажімо так, передають свої рідні привітання нащадкам Махна. От, ну, такий собі білогвардійський привіт від пращурів предка, можна сказати. Гуляйполе – це районний центр Запорізької області. Ви ж бачите, навіть це не прикордонна зона. Це Південна Україна, так, але основна зона, базова така зона Махновського руху – це колишні вольності війська Запорізького. Це козацькі території і, скажімо так, села, які брали найактивнішу участь у Махновському Русі. А завжди дослідники виділяють три села – це Гуляйполе, Дібрівка чи Великомихайлівка. Ну, зараз Великомихайлівка, до речі, їй також дістається з боку ворожої артилерії, але це Покровський район нашої області. Ну і третє село – Новоспасівка, в радянський час було перейменовано в Осипенко, це село під Бердянськом, окупована територія, на жаль. Так от, всі ці території є козацькі. Ми точно знаємо за першоджерелами, що на початок 20-го століття населення і було українського походження етнічного, і усвідомлювало, що воно українського походження. Відомий російський загальноросійський перепис 1897 року показав, що абсолютна більшість населення Катеринославщини, а на той час всі три села входили до Катеринославщини. Ну, я кажу про три села, але ж ви розумієте, що в Махновському Русі брали участь представники сотень сіл. Я просто назвав три основні, звідки виходили командири Махновської армії, переважна більшість з них. Так от, всі ці люди себе усвідомлювали спадкоємцями українського козацтва, запорожців. Зрозуміло, що в рідних селах вони розмовляли українською мовою, а якою ще. От, і у них не було сумніву, що вони українці. Інша справа, що не було ж української освіти в Російській імперії. Всі намагання української інтелігенції вести просвітницьку роботу в селянському середовищі переслідувалися як, ну, по суті, як кримінальний злочин. І тому нема нічого дивного в тому, що в головах селян, ну, з приводу національної, ну, визначення національної ідентичності, ну, був якийсь туман. Це все логічно пояснюється. Але на чому спекулюють російські дослідники, які говорять, а дивіться, Махно ж він російською мовою розмовляв? Ну да, російською. Він був в 1909 році заарештований і пробував в московській в'язниці в місті Москва, Бутирка відома, до лютого 17-го року. Як ви думаєте, в Бутирці якою мовою розмовляли? Ну, точно ж не українською. Тобто він інтегрувався в російське мовне середовище, він цією мовою отримував самоосвіту, тому що імперські царські тюрми відрізняються від сучасних російських тим, що там був доступ до літератури, серйозної, причому академічної літератури. Махно все це вивчав. Ну і зрозуміло, що коли він повернувся на батьківщину, він за інерцією продовжував спілкуватися російською мовою, хоча він чудово розумів українську. Інколи він мав проблеми з розмовою, так, українською мовою, але він чудово розумів. Його мати розмовляла українською мовою, його брати розмовляли українською мовою. Тому безперечно казати, що він, ну, такий собі елемент російського світу, да, такий громадянин з проросійськими поглядами, у нас взагалі підстав нема. Інша справа, що він в в'язниці став анархістом, а анархісти себе трактували як інтернаціоналісти. Тому Махно хоч завжди вип'ячував свій регіональний патріотизм,
відомий момент, коли він в червні 18-го року побував на прийомі у Леніна, да, тодішнього лідера комуністів. І він, як потім сам згадував, навіть, скажімо так, зауважував Ленін. Тому що Ленін, коли дізнався, звідки Махно, оперував поняттям «юго-западний край». Да? Тобто Україну називали юго-западним краєм Росії. А Махно його осмикнув і сказав, не юго-западний край, а Україна. Тобто навіть тоді Махно чудово знав, що він з України. Да? І тепер, коли ми чуємо про якусь Новоросію, про те, що Південна Україна – це, мовляв, історична Росія, ну це все рівно, що, ну не знаю, на ворону казати, що це їжак, так, а на їжака казати, що це пінгвін. Це дивно, це нелогічно абсолютно. Ну, пропаганда є пропаганда, тут нічого не зробиш. От, тобто основний кадр Махновщини – це селянські парубки Південної України, які розмовляли українською мовою, які шанували Шевченка. Чимало спогадів і даних про те, що і селяни Південної України в той час портрети Шевченка в червоний кут вішали. От, і в багатьох селах діяла українська просвіта, і остання дружина Махна, Галина Кузьменка, вона ж була українською вчителькою, яка викладала українською мовою, і на тих територіях, де махновці контролювали ситуацію, вони відкривали школи, відкривали курси, і все це було україномовне, а не російськомовне, і так далі. Тобто, ну все це свідчить однозначно про те, що Махновщина – це Україна. Далі, момент могутності, махновці назвали свою армію, і вона назвалась Революційна повстанська армія України, махновців, да, РПАУ. От приберіть слово «революційне», ви отримуєте, по суті, українська повстанська армія, УПА, і тільки додаток махновців. Тобто навіть у назві я не бачу ніякої відмінності між махновцями і майбутніми упістами, тобто тими поборниками Незалежної України, які в 40-х-50-х роках в лісах Західної України продовжували воювати за незалежність України. Так, можливо, на прапорах Махновщини не писали за там українську державу, так, але писали за Україну, тому що під Україною мали на увазі не державу, а населення, а за населення, за своє населення воювали до кінця. І всіляко ми маємо безліч прикладів того, як махновці бережно ставилися до свого населення, захищали його. І була зворотня реакція. Будучи партизанською армією, махновці завжди від населення отримували підтримку. Від хлопців, які вступали до махновської армії, до можливості лікуватися в селах, отримувати їжу, тачанки, коней для армії і так далі. Далі. Є, звісно, такий момент, скажімо, до речі, я що хотів сказати. Коли ми говоримо про ареал дії Махновщини, я хотів би підкреслити, що на той момент, да, от при розпаді Російської імперії, Катеринославська губернія включала у свій склад, наприклад, повіти, які пізніше стануть Донецькою областю, да, Бахмутський повіт, наприклад, і так далі. І те, що ми називаємо Донбасом. І от ми бачимо, ми спостерігаємо, як протягом революції, поки діяла Махновщина, села Донбасу, а вони безперечно були українськими, відсотків на 98,9, ну, трішечки я брешу, тому що відсоток трішечки менший, так, за рахунок того, що на території Донбасу і Приазов'я були болгарські села, грецькі села, плюс колонії німців, да, мінонітів. От, але в цілому перевага українців в селах, да, частка сільського населення, тут українці домінували абсолютно. Так от, Донбас, а ви ж бачите, де Гуляйполе, і тут поруч у нас уже повіти чи райони Донбасу, от поруч, і багато хто з махновських командирів прямо базувалися в тих районах. Зараз, коли ми співставляємо ці ареали, ми бачимо, що населення
Запорізької області, Херсонської області, як і їхні предки, були переважно україномовними, з українською ідентичністю і так далі. Але ситуація на Донбасі змінилася. Справа в тому, що вся Південна Україна потрапила під Голодомор, але якщо в інших областях, Херсонські, Запорозькі, після удару Голодомором українські села поступово, ну, як то кажуть, відроджувалися, то на Донбасі ми бачимо елементи заміщення населення. Донбас починає розвиватися індустріально, там села замінюються на селища, селища заселяються робітниками-пролетарями, а робітники-пролетарі – це, по-перше, не селяни, а по-друге, основна маса або з Росії, або перетворюється на російськомовних. Я думаю, що саме тут треба шукати відповідь, чому в 2014 році зайдам з Росії вдалося закріпитися в частині Донецької, Луганської області. Чому частина населення їх підтримала? І мені здається, що це та частина, яка нічого спільного з поколінням Махна не мала. Вони іншого походження, вони зайди, вони не місцеві, за великим рахунком. А от Запоріжжя, Запорізька область, Херсонська область, от такого масового заміщення не було. От і тому ми бачимо, що навіть окуповані території, да, Південного Запоріжжя, Херсонщини, вони зберігають свою в цілому ідентичність, вони волюють або виїжджати звідти, от, або мовчки саботувати всі заходи окупаційної влади, але не підтримувати її. Там, ну, є, звісно, колаборанти, є, звісно, зрадники, але в чисельному вимірі це незначна частка населення, це однозначно. І, до речі, от така статистика показує, що навіть тоді, коли Махна звинувачують в тому, що, от дивіться, він зрадив українську революцію, чому? Тому що він укладав союзи з більшовиками, наприклад, да? І воював інколи проти бійців УНР, така позиція, вона не скасовує той факт, що Махно все рівно захищав свою територію. Він захищав не просто Південну Україну, він захищав українську Південну Україну. Він захищав інтереси місцевого населення, більшість якого були українцями по факту. Тому його не можна розглядати в якості прихильника руського міра, да, зрадника України, людина, яка сюди заводила чужі інтереси. Якщо у нього були якісь тимчасові союзи, їх треба трактувати з точки зору конкретної ситуації, а не з точки зору концептуальної, як мінімум. Щодо політичної доктрини Махновця, я вже сказав, що він і його оточення, більшість його командирів себе відносили до анархістів, але це був дуже характерний анархізм. По-перше, є всі підстави казати про, на прикладі Махновщини, про українську версію анархізму. Махновці, якщо навіть кооперувалися з якимись такими анархістськими організаціями поза їхнього руху, то ці організації, як правило, діяли в межах України. Да? Там Київщина, Одещина, Харківщина і так далі, і так далі. Це по-перше. По-друге, у Махна були, ми знаємо про кілька таких випадків, розходжень, ідеологічних розходжень з відомими загальноросійськими анархістами, які хотіли чого? От вони побачили, що на якомусь просторі, в якомусь регіоні колишньої Російської імперії ось з'явилась така потужна сила, яка асоціює себе з анархістами. Але що це за сила? Це селянські сини, да? Це люди поза культурою, люди поза освітою. Отже, ми, отакі освічені, отакі інтелектуально підковані, ідеологічно підковані анархісти, зараз переїдемо із Саратова, із Тамбова, з Москви і навчимо, значить, оцих місцевих південноукраїнських селян, як треба розуміти анархію. А оцих доморощених анархістів трішечки посунемо, замістимо. Тобто ми будемо керувати оцим військовим рухом. От на ґрунті таких розходжень, ну, Махно, звісно, цих консультантів приймав, пропонував їм залишатися армії в якості ідеологів, пропагандистів і так далі, але точно не в якості конкурентів. Тому той, хто претендував на
висував претензії на загальне командування махновським рухом, таких відправляли в освоясі, як то кажуть. Вони не затримувалися. І, до речі, частина тих анархістів постфактум потім, будучи особисто ображені на Махна, ну, вони також негативно пройшлись по махновській армії. Про те, що бачите, що буває, коли, значить, погано навчений анархіст береться за складну справу, да? Ну, акцентуючи увагу на тому, що махновський рух програв, зрештою, і забуваючи про те, що і вони ж також програли більшовикам в цілому. Так от, з точки зору політичної доктрини, Махно не був таким, знаєте, не був таким політиком, який примушував рядову масу вступати в свою партію. Да? Хоч його командири були анархістами, але вони рахувалися з побажаннями рядової маси, своїх бійців, не нав'язуючи їм своїх ідеологічних поглядів. Якщо казати, що ж було імперативом в такій керівній доктрині махновського командування, це захист селянських інтересів. От дослідники інколи порівнюють, да, хто ж Махно був, селянським батьком, селянським ватажком чи анархістом ідейним. І українські дослідники переважно роблять висновки, що скоріше селянським ватажком, а не анархістом. І це його, він був політиком, я категорично на цьому наполягаю, тому що у нього була і політична програма, і певні політичні переконання на платформі несприйняття держави як координатора населення, да, тому що державу тоді розглядали, ну, зверніть увагу, на той момент не було прикладів позитивних держав. Всі держави імперіалістичні, всі держави експлуатують населення, всі держави втягують населення в імперіалістичні війни. Ну що шанувати державу? От такі підходи були. Можливо, примітивно, можливо, наївно. Але принаймні це та парадигма, в рамках якої політично мислив Махно. І тут, знову таки, я нічого антиукраїнського не бачу. Зрештою, сучасний світ дещо врахував з того, що хотіли анархісти. Да? Громадянське суспільство з'явилося. Ну, порівняйте соціальну структуру і політичну модель Західної Європи початку 20-го століття, початку 21-го століття. От. Зараз можна скаржитися на засилля чиновників, бюрократії, але громадянське суспільство є в кожній європейській країні. І це безперечно, я не кажу, що це заслуга Махна, це не так безперечно, але я стверджую, що Махно цього хотів. По-своєму, можливо, не в таких параметрах, але в цілому він йшов таким напрямком. Далі, щодо конфліктів з Центральною Радою. Я вважаю, що в основі основ таких конфліктів було несприйняття деяких ватажків українського руху. Спочатку дуже ревно ставилися до есерів як конкурентів за впливи на селянство, а це основна електоральна база. А нагадаю вам, що партія українських есерів була однією з домінуючих в політикумі поруч з українськими соціал-демократами. І дещо Махно не міг пробачити. Не міг, наприклад, пробачити Центральній Раді мирний Брестський договір з німцями-австрійцями, які після того миру прийшли в Україну і почали грабувати село. Саме так трактувало населення селянське, як пограбунок. От. Ми розуміємо, що цей мир на деякий час врятував Україну від більшовизму, але з іншого боку, чесно кажучи, чи сприяв такий мир розбудові української держави? Пригадайте, да, під тінню німецького багнету Скоропадський замінив Центральну Раду, всі оці тертя між правими, лівими української політики і так далі, і так далі. От, були партії, які підтримували капітал, а Махно, будучи таким сільським пролетарем, він
негативно ставився до капіталізму. Ну, зрозуміло, що він не підтримував партії, які захищали капітал. От, зрозуміло, що максимальна ненависть була до поміщиків, байдуже яких, до речі, за походженням, українські поміщики, польські, німецькі, російські, а переважно в Російській імперії всі поміщики були російськомовними. От, тому його соціальна, ну, його руху, соціальна ворожнеча з капіталістами-поміщиками паралельно означала і національне розмежування. Тобто, будучи інтернаціоналістом, не будучи націоналістом, Махно тим не менш розумів, що з російською мовою, якщо російською мовою розмовляє Денікін і його армія, повертається велика неподільна Росія, да? Ну, по суті, Друга імперія. Проти цього він боровся. Подивіться зараз, да? Не зрозуміла, яка ідеологія у політичного керівництва Росії, да? У них там і Ленін мавзолій лежить, але в той же час вони оспівують імперію. От, якби учасникам революції того часу сказати, що білі будуть обніматися з червоними, ніхто б не повірив. В сучасній Росії саме так. Тому Махно, будучи проти єдиної неподільної Росії, да, він захищав незалежність України, але у своєму такому баченні, а не в баченні там Петлюри чи Вениченка чи Грушевського, знаходив спільну мову з червоними. Ми донедавна у більшовиках бачили такого основного ворога. Чому? Тому що більшовики перемогли, більшовики побудували Радянський Союз. Радянський Союз – це репресії, це Голодомор, це війни, в яких Москва використовувала українців. Отже, в 20 столітті українці переважно страждали від комунізму. Тому комуністи, більшовики – основні вороги. Але виявляється, що, бачите, більшовики, комуністи можуть дуже швиденько перебудуватися в російських шовіністів. А проти російських шовіністів Махно якраз і виступав. Тому це все зайвий раз підкреслює, що політично махновський рух не був націлений на те, щоб побудувати в Україні російський мір. Щоб там не казали зараз деякі там дослідники Махновщини з Москви. Це не так, абсолютно не так. Ну і зрозумійте правильно, революція тривала кілька років, страшна динаміка подій, інколи за цей час змінюються погляди, установки, різні ситуації, безперечно, Махно як політик маневрував. Тому те, що він на початку революції сприймає в багнети, Центральну Раду, її представників, наприкінці революції він також радикально не сприймає. В вересні 20-го року він укладає з Петлюрою мирний договір, по суті. Він активно, його формування, не він особисто, але його формування активно співпрацювали з повстанськими отаманами пропетлюрівського такого напрямку. От, більше того, навіть коли 28 серпня 21-го року загін Махна, там ну, близько 70-80 осіб було всього-навсього, переходили кордон через річку Дністер, була розроблена спецоперація, участь в якій брав інший загін, не махновського такого, не махновської орієнтації, отамана Лиха, пропетлюївська. Тобто це показує, як уже оперативно співпрацювали повстанці будь-якого політичного спрямування. Головне, що це українські повстанці. Була своя історія в еміграції, де Махно співдіяв з українською еміграцією, не повноцінно, не так, як хотілося, але така історія така ж була. Ну і тепер щодо, власне, махновських силуетів цієї